Дорогі друзі, серед учнів Христа були різні люди. Ну, найперше було це ближче коло, яке в Євангеліях названі 12. Це були свого роду сторінки у тої Христової благовісті. Це були ті, хто був коло Ісуса. Дехто з них клявся іти з Христом до кінця. Це були люди, учні, які мандрували з Ісусом. Це були люди, які чекали на перемогу Христа і які були перейняті страхом, розпачем, коли Він вмер на хресті. Були інші люди, інші учні. Зокрема, ми читаємо про Никодима, який вночі приходив до Ісуса. Ми читаємо про Йосифа Ариматейського, поважного радника, який не був серед тих, хто завжди ходив з Ісусом, але який був коло Ісуса в дуже потрібний момент, коли його треба було поховати. Ну і ще були жінки, які слідували за учнями, жінки, які йшли за Христом і під час його хресної дороги, жінки, які залишились вірні Христові, і після його смерті, яку багато хто сприймав як відкинення, як якесь прокляття. І ось саме отим Йосифу Ариматейському, саме отим жінкам Господь явився першим. І ось саме приклад отих, хто, можливо, багато не говорив, хто, можливо, так багато не знав, але хто натомість вмів служити, присвячена сьогоднішня неділя. Згадуючи сьогодні і про Йосифа Ариматейського, і про тих жінок, про тих, хто залишився вірним до кінця, ми бачимо, в чому насправді полягає віра. Віра – це не просто певне переконання, і віра – це значно більше, ніж просто знання. Віра – це найперше у цей глибоко особистий стосунок із Христом. Віра – це найперше вірність до кінця. І віра – це так само здатність послужити. Віра, вона мусить бути діяльною в любові, а любов, вона не просто в гарних словах. Але любов, вона є найперше у здатності послужити. Ми бачимо в Євангеліях різних людей. Ми бачимо тих, хто був свідками великих діл Христових, але і свідками його хресної дороги. Ми бачимо, як і в житті, людей, які спостерігають, які знають, що повинні інші робити, хто це повинен робити. Ми бачимо людей, які в житті займають таку позицію суддів і спостерігачів. Але слава Богу, що є інші люди, які не кажуть, хто має робити, які не радять, що треба робити, які просто роблять, бо хтось це має зробити. І знаєте, і є дуже важливе, щось дуже важливе в тому, що саме таким людям першим являється Христос. Саме до таких людей приходить Христос. І ось сьогодні, в час, коли занадто багато отаких спостерігачів, людей, які все знають, але нічого не роблять, людей, які займають позицію навіть не спостерігачів, але суддів і споживачів, слава Богу, існують люди, які просто роблять. Люди, які просто служать, бо хтось зрештою це має зробити. І в день, коли церква згадує жінок-мироносець, в день, коли церква згадує Йосифа Ариматейського, власне тих, хто поступив по-людськи, хто був вірний до кінця, хто послужив і за це одержав оцю нагороду зустріч з Воскреслим, от в цей день хотілося би подякувати Богові, а водночас і вам, отим насправді мироносицям, і жінкам, і чоловікам, тим, хто просто служить, тим, хто просто робить, тим, хто в подіях, в тих викликах відчуває якийсь Божий поклик і відповідає на нього. Дякую. І от, власне, саме такі люди, вони є запорукою того, що все буде добре.